Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 2 вересня, у понеділок. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук. Щиро дякую, що ви тут є, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте. Не забувайте про категоричні українські вподобайки, коментарі і, в принципі, основні моменти, звичайно, тоді, які ми з вами обговорюємо в контексті там брифінгів за основні події про Україну, навколо України, з Україною, будуть доступні більш широкій аудиторії. І, в принципі, ми будемо продовжувати, бо це друга частина. Попередня частина, ми якраз вам поговорили про такі узагальнення речей там з початку року, серпень, бо моє особисто таке відчуття і враження, що ми підходимо чи вже зайшли в новий етап протистояння, як буде позначено, він бачите, більшою такою активністю, пов'язаною з двосторонніми ударами. Тобто вже не просто якби ми стоїмо і відбиваємося, тепер ми ще можемо давати відсіч в плані активних своїх дій безпілотниками. І дуже сподіваюся, що всі реляції президента Зеленського відносно ракет, так чи інакше, ракетної нашої програми, бо він вже вкотре там дякує всім, хто там в ракетній програмі порається, незабаром якесь матеріальне значення будуть мати насамперед для росіян. Ну і в цьому контексті якраз активність нашого ворога і там деякі моменти пов'язані з міжнародною ситуацією, там Римський статут, поїздка того, що Владимир Владимировича до Монголії, теж момент, ну і знакова перспектива теж в розвитку від вчорашнього дня, коли там ласти склеїв цей лавровий кінь Путіна, за інформацією нашого представника в ООН, пана Кислиці, очевидно, ходили якісь чутки. Росіяни сьогодні, ну там ті пабліки, які наближені до Кремля, до їх військових, кажуть, дійсно мала місце проблема із серцем 74-річного діда Лаврова. Він давно на серце і шмалить, курить же ж при тому. От, і минулого тижня йому дійсно було погано, але його відкачали. Так принаймні стверджують. Можливо, це приховують, але офіційно вони кажуть, що відкачали. Дуже показовим буде, якщо буде цей візит завтра до Монголії, чи сьогодні вночі він, ну, вночі ж любить Путін прилітати, чи той, хто схожий на Путіна, чи буде з ним там міністр закордонних справ. Завсякчас, за протоколом, це державний візит, і там міністр закордонних справ має бути. Але чи дозволить йому стан здоров'я? Бо те, що йому було погано минулого тижня, але його відкачали, ще раз російські пабліки підтверджують. Склеїв ласти, не склеїв ласти, там склеїв копита, як ви там говорите. Ну, поки що користуємося тими знаннями. Достеменних фактів, які би підтвердили вже участь, по суті, Лаврова в концерті Кобзона, на дану секунду немає. Давайте тут поставимо поки що крапку і будемо рухатися далі. Причому там росіяни кажуть, не ведіться це вкидання з української сторони. Ну, раз в ООН ходять такі розмови, значить, це ж не тільки українці про це знають, правильно? Ну, будемо бачити. Тепер по військовій складовій, друзі, ми вже сьогодні згадували з вами про Курську операцію не один раз. Просування є, Інститут навіть дослідження війни про це там підтвердження дає, але не може сказати там точних якихось цифр, ну, не сумніваюся, що просто доступ до цих точних цифр, ну, не формується день в день, і слава Богу. Але, бачите, за результатами Курської операції росіяни почали створювати тилові свої військові підрозділи. Це теж реляція від наших експертів, які заявляють, що після початку Курської операції, коли українські війська досягли успіху, Росія виявила брак тилових військових підрозділів на території Курщини і Білогородщини. Тобто зараз росіяни в екстреному порядку формують там ці підрозділи в себе, зокрема територіальну оборону, бойовий армійський резерв. І це підрозділи, які будуть воювати лише на території Росії. Вони намагаються об'єднати ці сили, щоб організувати єдину військову структуру. Ну, як воно відпрацює, ви ж пам'ятаєте, що там режим контртерористичної операції, там не військова операція, і займаються тими ФСБшники. При тому, що росіяни, зараз ми будемо підходити, власне, до соціології, бо це теж знаковий, для мене це є визначенням того, що ми називаємо, я називаю, не ми, я поки що називаю наступним етапом війни. Росіяни самі називають цю війну війною бідних, зазначаючи, що кульмінацією стане момент, коли Росія більше не зможе повністю фінансувати свою армію. Ну, з одного боку, там двадцятка доларів підйомних для тих, хто підписує контракт, з іншого боку, виплачувати гроші починають в середньому через 6 місяців після того, як людина потрапляє, значить, в окопи. Тому що гроші великі за 6 місяців, якщо він виживає, окей, якщо переважна більшість не виживає, то для чого платити?
Так от, до того часу вони будуть намагатися дійсно атакувати і Покровські, часів Яри, Торецькі, Вовчанські, пробувати кидати ці бомби на Запоріжжя, на Дніпро, на Київ. Все буде залежати від фінансування і здатності залучати цих росіян до війни. Щодо можливостей російської армії, то теж от експертне середовище говорить, що армія Росії вже на піку своїх можливостей. На цей пік можливостей ми теж чуємо вже не один місяць, правда? Але ті результати, які вони досягають, є максимальними для їхніх поточних спроб. Можності. В цьому зв'язку можна згадати, що останніми днями, фактично ще була реляція в їх офіційному засобі масової інформації владному, що там йде перегляд як доктрини, там якісь два напрями, і вони там переписують. Ну це як от ще один елемент в новій етапності війни, коли знову таки піднімають ядерну дубину, причому на найвищому рівні, мовляв, ми якщо що, зараз жахнемо. Ну і щодо підтримки цих всіх ідей, там хороші русські, там в Росії щось почнеться, там якісь, знаєте, поки олігархи не визначать, що треба табакерку Путіну кудись там запустити, нічого не буде. От Інститут дослідження війни аналізує опитування, які були в Російській Федерації, по-різному можна до них ставитися, є там неофіційні, є опитування, які начебто робить, ну як будь-яка влада в такому секретному варіанті, але з об'єктивочкою, є плюс-мінус провладні соціологічні служби, однією з таких є Левада-центр, але ну, ми користуємося тим, що можемо користуватися. Ну от проаналізували експерти це опитування і сказали наступне. Операція сил оборони в Курській області викликала стурбованість росіян, проте інформаційні операції Кремля пом'якшують внутрішню втому від війни і дозволяють владі Росії обирати стратегію ведення затяжної війни вже безпосередньо на виснаження проти України. В звіті зазначають, що нещодавні російські внутрішні опитування свідчать про те, що операція України в Курській області ще не знизила рівень підтримки війни в Україні в Росії в короткостроковій перспективі, і що ця підтримка, і ми теж минулого тижня з вами попередньо так говорили, залишається великою, високою навіть з 22-го року. Ну, от ця Левада-центр опублікувала результати щомісячного опитування наприкінці серпня, фактично в передостанній день місяця, і виявила, що близько 78% респондентів підтримують військові операції росіян в Україні. 78, друзі. Це навіть більше, ніж було в липні 24-го, там було 75, а в червні було 77, а от в серпні ще. Ну, як тільки в них пішов цей інформаційний розголос, Покровськ, ми зараз там все звільнимо, то... Експерти повідомляють, що опитування вказують на те, що найнижчий рівень підтримки росіянами війни був в лютому 22-го, коли, власне, війна розпочалася. І, ну, все одно багато, 68% казали, що нормально, прям, і що підтримка війни серед респондентів нижче 70% не опускається фактично от з березня 22-го року. Ще в лютому було 22-го 68, потім стало на 70, і там от баражує в цих межах. Тобто дві третини російського населення, навіть більше, категорично, значить, за війну. Ну і опитування, як стверджує Інститут дослідження війни, вказують на те, що відмова Кремля повністю перевести російське суспільство в цілому на військові рейки і триваючі внутрішні інформаційні операції Кремля, спрямовані на нормалізацію війни в російському суспільстві, поки що пом'якшують внутрішню втому від війни, і що українська операція в Курській області не змінила цих настроїв. Той факт, що російське суспільство в цілому не відчуває втому від війни, ймовірно, надає Кремлю гнучкості у виборі стратегії ведення затяжної війни на виснаження проти України. Тобто внутрішня підтримка в Путіна є, що в принципі не створює йому проблем, ну, в плані його якихось там ідіотських задумок, які він продовжує реалізовувати, а те, що там якісь обставини, обструкція, бачите, вже теж в цьому зв'язку Путіну абсолютно не переливки, хай там хоч головами точуться в тій глибинці, а ми будемо пхати і витрачати гроші, щоб воювати. І коли західна преса, от, і західні аналітики роблять прогноз того, як будуть далі розгортатися події на полі бою, вони ніколи не пишуть, що Путін вирішить припинити війну. Да. Це не звитяга Путіна. Можна з упевненістю казати, що у російського диктатора немає іншого шляху на сьогоднішній день для свого життя, в принципі, як йти до кінця, яким би цей кінець для нього не був. І от в цьому зв'язку, бачите, маючи внутрішньополітичну таку стабільність відносну, внутрішню соціальну стабільність, ну, принаймні та, що є от наочною, Путін грає в довготривало. Однозначно, ця гра, вийти з якої він не зможе. Ну, він не може і не хоче, і в принципі, там, переможцем однозначним, але знову ж таки, з якого боку подивитися. Але і зупинятися навіть після того, як українці захопили частину Курської області, він не збирається. Це рівноцінно, якщо б він
те сказав, то рівноцінно політичні, а можливо навіть і фізичні смерті. Тобто краще втопити росіян от в новому болоті брехні, в крові, аніж показувати свою там неможливість воювати і неможливість окупувати Україну. Росія очікує на величезні успіхи на Покровському напрямі, сюди от кинути тисячі, десятки тисяч військових. Це, ну, за великим рахунком дозволить Путіну продати, ну, як в інформаційному плані, та продати помсту за Курщину, і тоді, от, а тоді ми бахнемо на Курському фронті. Ну, продовження війни для Кремля тепер рівноцінно контролю, по суті, над власною державою, збереження путінського режиму, але поки що йому це вдається. От цифри, знову ж таки, про які я сказав, вони є. Тепер щодо впливів на ці, якби, соціологічні дослідження, впливи ударів українців. Зокрема, вчорашній удар досить масштабний. От мені би хотілося подивитися, чи змінилися якось цифри в цих, в тому числі, Левада-центр, але це вже ми будемо бачити з вами в другій половині вересня. Просто коли звіт Міноборони розказує, що ну, якби, в нас все нормально, да, ми там з цими злочинцями б'ємося, але чомусь 158 безпілотників ми позбивали на території Росії. Тобто хтось запускає 158 безпілотників. 46 над Курщиною, 34 над Брянщиною, 28 над Воронежською областю, 14 над Білогородською, 9 над Москвою областю. Це тільки офіційні дані. 8 над Рязанською, 5 над Калужською, 4 на Липецькою області, 3 над Тульською, 2 в Тамбовській, 2 в Смоленській, по одному над Орловською, Тверською і Іванівською областями. От вам аеріал вчорашнього зальоту безпілотники. Причому, що опозиційні видання повідомляють, що після ударів безпілотників, наприклад, ну, в Тверській області, окрім там ДРЕС, яке загорілося, була пожежа на газорозподільній мережі Конаково вздовж магістрального газопроводу КГМО «Конаково». При тому губернатор Калужської області ще й заявив, що український безпілотник пошкодив вежу стільникового зв'язку в Калужській області. А російські опозиційні видання зазначають, що дані, які отримані там від спостерігачів, які, знаєте, чим займаються, вони дивляться на теплові такі осередки, тобто температура аномальна, ну це від пожежі, від вогня, ну, з огляду на космічні зйомки, де є ушкодження і де є відкрите горіння. Так от, дані, отримані від такої структури, свідчать про теплові аномалії вчорашнього дня, ну, гучно ж ми про це не говорили, на Новолипецькому металургійному комбінаті, ви знаєте, що він специфічний для військової галузі, це Липецька область, військовому об'єкті частини 106-ї повітряно-десантної дивізії в Тульській області, двох цементних заводах Воскресенську і в Коломні Московської області, а також на цементному заводі Фірзіково Калужської області. При тому, що от кажуть ці монітори, що дійсно осередки виглядали аномальними, тому що є там, ну, якби середньостатистичні теплові так звані сигнатури через нормальну промислову діяльність, а вчора були аномальні. І це лише там частина, що ми знаємо з вами щодо уражень. Чи будуть якось оприлюднювати наша сторона ці дані, я не знаю, але так, щоб знову ж таки ми знали, а не здогадувалися. І от реакція якраз російських пабліків, бо Москва це ж як така священна в них корова, і ви знаєте, що Собянін там кричав на всіх, давайте охороняти, тут поставимо все ППО. Пам'ятаєте, кримський цей гоблін Аксьонов жалівся, що там в нього позабирали все, що ми беззахисні. Тим не менше, ворог, як вони пишуться, російські ЗМІ, дивіться, каже, ворог пробив ППО Москви. І що далі? Три важливі речі, які от вони для себе так повинні знати. Причому ці інформації, ці пабліки навколо військових, я інколи там дивлюся, що вони пишуть, бо це теж важливо, як на мене, знати, аби розуміти, що в них там відбувається. Так от, дізналися у військових і чиновників, чому частина українських безпілотників змогла прорватися через ППО Москви і Московської області, не звертаючи увагу на її постійне посилення. Це правда. І на що жителям столиці Росії далі чекати від ворога? Ну, по-перше, військові, з якими от поговорили, називають ситуацію вкрай неприємною, але типовою для великої війни, яку вони ведуть. Влучання дрону от в НПЗ в Капотні, вчора ми його бачили, швидше за все стало наслідком помилок бійців, і з цим зараз розбираються, але можна сказати, що жодна система ППО не може гарантувати знищення всіх ворожих цілей. Ну, це таке собі твердження, да, сьогоднішній день тут в нашій столиці показав трошки інший результат, але атака на Росію була
Дуже масштабно, і каже, ворог набрав велику кількість безпілотників, наскертував їх, чекав. Ми повинні бути готові до того, що подібні атаки час від часу будуть проривати найпотужніший захист. По-друге, за от, даними, які мають ці пабліки, Собянину пообіцяли в Міноборони терміново ще перекинути в Москву і Московську область нові системи ППО і РЕБів. Зима, як то кажуть, близько, і треба підготуватися до серйозніших атак. Ну і третій аспект, військові попереджають, що українці спробують завдати шкоди їх енергетиці. Ну, немає жодних точних даних, але це логічно. Ми залишаємо типу їх без світла, впевнені, вони спробують відповісти тим самим. Я от кажу, що новий етап вже не тільки ми відбиваємося, а ми вже створюємо небезпеку і загрожуємо тим самим інфраструктурним об'єктам, що і в нас. Тобто, атаки такі будуть, це дуже погано, але є один момент, багато хто в нас досі не розуміє, що йде війна, доводиться враховувати цей момент в своєму житті тощо. Ну, от, якби такі настрої тривожні, але поки що не серед пересічного населення, яке в результаті соціологічних дослідженнях на 78% підтримує війну Путіна. Ну, але правильно каже президент Зеленський, нам треба переносити війну на територію Росії. Ну, а територія Росії, ну, там ж стала підтримка, ну, так принаймні намагається робити Путін. Там десь економіку, то він хоче продати більше індійцям, значить, нафти, вже Бог з ним, за які гроші, газ свій, який не потрібен нікому, ну, як не потрібен, він потрібен, але це ж якби потрібен, ну, ясно, щоб було видно, да? Так вже втіхаря вони торгують нормально. Газ в Європу ж, да? Російський, через Азербайджан. Ну і плюс якийсь обхідний момент для Китаю в плані монгольської частини земельних ділянок під газогін. От це основа. Ну і плюс Північна Корея, це озброєння. І, до речі, по Північній Кореї я вам доповідав, що там такі специфічні моменти відбулися, що Кім Чен Ын дуже любить хороші автівки, ну, на всі гроші, що в нього є, а зараз завдяки Путіну у нього з'явився кеш, мільйони доларів, але Путін йому подарував два цих автомобілі Аурус, на яких сам їздить, вони обидва зламалися, причому в одному з'явилися відомості про наявність всієї електроніки Made in Південна Корея. Для Кім Чен Ына це просто удар по самолюбству, а бачите, росіяни не врахували цей фактор, а другий просто зламалася там якась кондиціонарна система. Коротше, ці два подарунки виявилися як приниження, да, з боку Путіна, і Путін вирішив подарувати Кім Чен Ыну два десятки породистих коней. Ну, от тут не машини, так коні. І, по суті, це була частина оплати за надані північно-корейські снаряди. От так от натурально, щоб там курчат би давали, гусей, я знаю. Ну, кажуть, що там вже вагони топінамбура поїхали. Видання от зазначає, що північно-корейський лідер отримав нову партію коней з Росії, породи Орловський Рисак, що стало ознакою зростаючого зближення з Путіним. Ветеринарна служба Приморського краю Росії, де є залізничне сполучення з КНДР, повідомила, що минулої неділі через кордон було перевезено 19 жеребців і 5 кобил. Відомо, що орловські рисаки – це улюблена порода коней Кім Чен Ына. Він часто з'являється на пропагандистських зображеннях з конями саме цієї породи. Ну, от 22-го року, виявляється, до Кореї з Росії 30 коней цієї породи відправляли, а от Sunday Times, видання з посиланням на південно-корейські ЗМІ, повідомили, що нова партія коней була передана Кім Чен Ыну як частина оплати за артилерійські боєприпаси, які Росія отримала для ведення війни в Україну. От конями, насправді. Ну, по, знову ж таки, зовнішньому напрямку, я вже згадував, сьогодні є... Ну, удар, ну, якщо так, ну, говорити про це в плані міжнародних якихось підходів, а не реакції Путіна, то Вірменія ляпаса влупила Путіну серйозний, заморозила свою участь в ОДКБ на всіх рівнях. Це Пашинян там під час прес-конференції сказав, що Республіка Вірменія заморозила свою участь в ОДКБ на всіх рівнях. Ми вважаємо це рішення достатнім на цьому етапі. Ну, поки що вони не виходять, але сказав, що це дискусійне, в принципі, питання, і він поважає всі точки зору, однак рішення ще вже прийнято про замороження, про вихід невідомо. Так, по наших перспективах міжнародних, ну, одразу хочу сказати, що на тлі всіх розмов з Німеччиною ще один пакет, черговий пакет допомоги виділили і вже оприлюднили. Там будуть один IRIS-T,
Значить, там буде 26 безпілотників розвідників «Вектор», там буде евакуаційна машина, там будуть 6 інженерних екскаваторів, там будуть 14 тисяч снарядів 155 міліметрів і 10 безпілотних надводних кораблів, там рушниці і таке інше. Ну, пакет, не пакет, але АРСТ нам завжди знадобиться. Ну, а як далі буде? Я би не став там гіперполізувати сам результати виборів там на місцевому рівні, в Тюрінгії, в Саксонії напередодні відбулися вибори. Ну, масштабувати і калькувати цю тему на всю Німеччину, ще раз кажу, я би не став, але показово, бо це там східні регіони, там своєрідна логіка, і там велика все ж таки ще ментальність від германської цієї Німецької Демократичної Республіки, ГДР, да, ми пам'ятаємо, НДР. От так от, там в Тюрінгії, за даними на цей ранок від видання «Шпігель», противники допомоги Україні і прихильники дружби з Росією, по суті, ну, можна говорити, виграли на виборах до регіонального парламенту Тюрінгії. Це один з парламентів, оскільки держава все ж таки федеративна, він має право на життя, але все одно федеральний канцлер там обирається, а федеральний канцлер іде на перевибори наступного року. Але тим не менш показово, що за результатами майже повного підрахунку голосів право популістська, там альтернатива для Німеччини, від якої, до речі, в Німеччині фактично всі відвернулися, і ніхто не хоче з ними мати справу, але вони якраз в цьому регіоні набрали 33% голосів. Тобто фактично третина парламенту стане голосом Путіна в Німеччині. Звичайно, їх будуть цитувати, але вони не будуть мати вплив безпосередньо на рішення федерального уряду, але, знаєте, як то кажуть, вякати на всю країну вони будуть. При тому, що основні конкуренти Шольца на сьогоднішній день, в загальнонімецьких межах, ХДС партія йде на другому місці з показником 23,6%. Третє місце зайняла нова політична сила Альянс Ахре Ваген Кнехт. Це такий вінігрет насправді політичних ідеологій, які не проти Заходу, але проти того, щоб Захід підтримував Україну. Вони, типу, проти Путіна, але проти підтримки України. От вони на третій позиції, там 16%. Причому цей альянс не хоче ніяких симбіозів, об'єднання з цією альтернативою для Німеччини, що, в принципі, є непоганим знаком в цьому ключі. Партія Шольца на п'ятому місці 6% лише набрала. Це показує, якраз Шольца там не сприймають. Перед Шольцем на четвертому місці ліві, там 13%, а члени коаліції Шольца, там зелені, і перспектива 90, якось так вони називають, взагалі не проходять до парламенту. Водночас федеральній землі Саксонія альтернатива для Німеччини посідає другу сходинку, там 30%, а першу все ж таки ХДС набрали 32%. Третє місце, знову ж таки, цей союз Сари Вагенкнехт 12%, Шольц там набрав 7%, а союз 90 і зелені 5%, і вони проходять до парламенту. Тобто, в принципі, математично якраз в Саксонії ця альтернатива для Німеччини хоче буде мати 30%, але не буде мати перспектив до, якщо домовиться християнські демократи між собою, там, я не знаю, з ДПН, це якби дуже така складна комбінація, але побачимо. Так що дві землі, де ситуація якраз не дуже добре для України. Натомість холодним душем для польських політиків виявилося соціологічне опитання стосовно спроможності і бажання порати російські ракети засобами польської ППО, які летять в бік Польщі. І якщо достатньо категорично з цього приводу висловилися Міноборони, там і Генштаб, обсередковано там Дуда з Туском заявляв, мені здається, що вони так заявляли, бо вони переживають за коефіцієнт корисної дії і вправності своїй. Так от, більшість опитаних польських громадян, майже 60%, підтримують збиття російських повітряних об'єктів в повітряному просторі Польщі, а не так, щоб споглядати, як вони куди долетять. Це результати опитування, проведені центром вимірювання соціологічної активності. Питання, яке ставили полякам, звучало наступним чином. Як ви вважаєте, чи повинна Польща збивати об'єкти, що пролітають над нашою територією під час нападу Росії на Україну, навіть якщо немає впевненості в тому, що це за об'єкти? Так от, я ж кажу, майже 60% так, 22% проти, а 19% не визначилися. Більш категоричними були жінки. 61% опитано за те, щоб збивати. І дослідження було проведено якраз наприкінці, знову ж таки, серпня, коли вся ця колотнеча з цими цілями набула значення. При тому, що політично в Русі
польської влади змін ставлення до України немає, і це добре, але от в таких тактичних моментах, що зараз подивимося жовто-жилетників з малиною найближчим часом, так от Росія мусить відшкодувати Україні завдані від неї збитки. Це заявив президент Дуда. Ну, ще раз, в плані втілення, давайте почекаємо завтрашнього візиту, чи там сьогоднішнього нічного візиту, того, що схожий на Путіна, чи Путіна до Монголії. Заарештують чи не заарештують. Якщо його не заарештують, я можу з великою вірогідністю говорити, що на сьогоднішній день жодних відшкодувань Україні по лінії Росії не буде, допоки там буде Путін. Але президент Польщі Дуда якраз напередодні сказав, що відшкодування агресором завданих війною збитків – це дуже важливо. Я просто нагадаю, що 1 вересня, це ж напередодні була річниця початку Другої світової війни, якраз там Німеччина, якраз Польща. Ну, черговий привід полякам вколоти німців, але те через контекст України. Також президент Дуда нагадав, що під час війни Польща зазнала сама величезних матеріальних і людських втрат, які не було німцями компенсовано. Ми б не хотіли, щоб Україні довелося відбудовуватися за власний рахунок, як це робила Польща впродовж 40 років. Україна потребуватиме підтримки, але перш за все буде вимагати компенсації, відшкодування завданих збитків, що є абсолютно обов'язком агресора, себто Росії. Ну і от там він приводив приклади, паралелі, Росія, це Німеччина, 39-й рік, каже, німецька Люфтваффе тоді скинула на місто Велюнь 380 авіабомб, майже повністю знищивши невелике місто. В результаті там загинуло 2000 місцевих жителів. Це було перше бомбардування німецькими військами Польщі на початку Другої світової війни. І от тут виходить на перший план, власне, чому вони так говорять. Тобто Україну використали, аби питання компенсації для поляків за збитки, завдані Другою світовою війною, тут треба вирішувати. Він тоді сказав, що ми багато разів чули слово від німців «вибачте», ми багато разів чули прохання про вибачення в людському християнському сенсі, я думаю, що більшість поляків пробачили, але прощення і визнання провини – це одне, а бабосіки, тобто відшкодування шкоди – це інше. І зазначив, що не можна стверджувати, що виплати, які Німеччина через там фундацію польсько-німецького примирення виплачує тим, хто працював на примусовій праці в Третьому Рейху, є реальною компенсацією. Тобто, щоб ви розуміли, Польща вимагає від німців 1,3 трильйона євро. Ну, Німеччина тоді, правда, сказала, що йдіть ви лісом, там, йдіть в бік цього крейсера «Москва», що не буде ніяких там репарацій виплачувати. Тим не менш, в липні 24-го року Туск і Шольц на спільній прес-конференції в Варшаві заявили, що Німеччина виплатить такі додаткові компенсації людям, які пережили нацистську окупацію. Ну, там мова йде про близько 40 тисяч поляків. Але бачите, цю шпильку не забувають поставити. Ну і такі, знаєте, відверті, чисті, прямі стосунки. Ми сьогодні просто говоримо, що імпорт газу із Росії до Євросоюзу навіть перевищує імпорт зі США. Це в контексті того, що знайшли альтернативу, газу не споживають. Брюссельська консалтингова компанія якраз ці дані наводить і дає такі дані. За квартал з квітня по червень 2024 року ЄС закупив в Росії майже 12,7 мільярди кубів газу, а в США 12,3 кубів газу. Ну, от, Штати, тим не менш, теж от знання, теж новий в них етап. Камала Гарріс закликала свого суперника Трампа провести дебати з увімкненими мікрофонами впродовж усього заходу. Пам'ятаєте, там були правила, ну як не правила, був досвід, коли Трамп не давав говорити і Байдену там на попередніх зібраннях, то от якраз на тих дебатах було визначено на останніх дебатах, що говориш, мікрофон включається, не говориш, твій мікрофон виключається, і те, що ти там будеш ремарки вставляти, вони чутними не будуть. Але Гарріс хоче вставляти, я так розумію, ремарки, бо очікує, що Трамп знову буде говорити якісь дані чи цифри, які не відповідають дійсності, для того, щоб реагувати одразу. Ну, 10 вересня це буде відбуватися. Дональд Трамп капітулює перед своїми радниками, які не дозволяють йому депутувати з мікрофоном в прямому ефірі. Якщо його власна команда йому не довіряє, то американський народ точно не може цього зробити. Ми балотуємося в президенти Сполучених Штатів. Давайте дебатувати прозоро з вимкненими мікрофонами весь час. Трамп заявив, що вважає за краще, щоб його мікрофон теж був увімкнений, і що йому нібито не сподобалось, що його вимикали під час останніх дебатів проти там Джо Байдена. Так звані гарячі мікрофони можуть допомогти або зашкодити політичним кандидатам, включно з коментарями, які іноді не призначені для публіки.
Там хтось посварився, хто щось сказав. От на це розраховують демократи, бо вимкнені мікрофони також не дозволяють учасникам дебатів перебивати свого опонента, і журналісти зазначають, що представникам ABC поки вони не коментують цю пропозицію Гарріс, хоча для них це буде дуже велика проблема. Для звукорежисерів, а потім кого затискають, не затискають, це ще буде та пригода. Так, і ще з міжнародного аспекту, в контексті, посередковано цей трек, як то кажуть, стосується України, французька ультраліва партія «Нескорена Франція» ініціює процедуру імпічменту для Макрону. Ні про що ця ініціатива, але сам факт, я думаю, що більше для піару. Макрон, на думку цієї партії, відмовляється підкорятися народному голосуванню. Це те, що французька ця партія там виграла типу вибори, але нічого не отримала. Так працює політика і демократія, тобто коаліція. Вони обідалися, і Макрон відмовляється підкорятися народному голосуванню, тому ми повинні його усунути. Причина – це відмова Макрона призначати прем'єр-міністром кандидатку від блоку лівих сил Люсі Касте. Знову ж таки, там коаліційна ця історія була. Зробили, як зробили. Тепер будуть піаритися на цій історії. Просто, щоб ви розуміли, що там перспектив нуль насправді. Ще один такий міжнародний аспект стосується бажання дошкуляти нашим союзникам. Причому Норвегія там одна з домінуючих серед наших союзників в зброї, в грошах. Так от, в Норвегії така деталька просто. В Норвегії знайдено мертвим кита, який ймовірно використовувався Росією для шпигунства. Це видання Bild. Доповідає, що рибалки виявили неживе тіло кита, яке дрейфувало біля берегів Ставангера на південному заході Норвегії. Це білуга. Та на прізвисько Хвалдімір. Здобула широку популярність кілька років тому, як визначали, що це російський кіт-шпигун. Досі не зрозуміло, як ця тварина загинула, бо зовнішні ушкодження відсутні. Природньо, біологічно вік життя від 35 до 50 років, а цій істоті було 15 років. Перший цей кіт був помічений в квітні 19-го року на півночі Норвегії, він тоді в сітках в рибальських заплутався. Але рибалка його звільнив, але помітив на киті ремень і екшн-камеру з написами російською мовою «Спорядження Санкт-Петербургу». Але він тоді відпустив цю білугу, і оскільки тварина також прагнула контакту з людьми, виникло припущення, що кит цей дресований, за словами морських біологів, Росія тренує білуг для проведення саме військових операцій. В нас для проведення військових операцій, я просто ремарку, але це теж фактаж останньої доби. У нас, інститут петицій, електронний кабінет президента Зеленського, серед інших всіх петицій була петиція про зменшення мобілізаційного віку для чоловіків 60 до 50 років. Та вона набрала необхідні 25 тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент. І, очевидно, найближчим часом він скаже, я віддам це на розгляд там умовно кабінету міністрів, той віддасть на розгляд міністра оборони, а той скаже, що ми не готові на сьогоднішній день йти по такому принципу. Це є моє передбачення. Побачимо, як буде. Тому що ці розмови насправді присутні були в Верховній Раді стосовно цього зменшення мобілізаційного віку, але там, де з 60 до 50, пам'ятаєте, там ще пропонувалося з 25 там до 20. Одно, що, в принципі, вже заперечено. І, друзі, так, щоб ви розуміли, орієнтувалися на найближчий час, експерти говорять про те, що повсякденні харчі зараз подорожчають на 20-30%. Якщо не брати до уваги війну, яка має прямий вплив на ціни, то основними причинами будуть акцизи на пальне. Це те, що ми в вересні зустрінемо з вами відключення електроенергії і перехід харчових підприємств рітейлу на генератори. Ініціативи і плани підвищити податки, зростання заробітної плати в агросекторі і харчовій промисловості через дефіцит спеціалістів, складнощі з логістикою. Спека зробила свій внесок подорожчанні продуктів харчування, і восени продовжують впливати на цінники, і ще й менший врожай потягне ціни на корми, а потім на тваринницьку продукцію. От вам і такий причинно-наслідковий ланцюжок, який теж ми з вами обов'язково будемо досліджувати тут, прямо на YouTube-каналі Василь Кланчук. І сьогоднішній день, понеділок, 2 вересня, абсолютно в цій логіці. Разом із певними висновками, які ми за цей час робимо на зміні сезону. Тобто закінчилося літо, розпочинається осінь. Як колись, пам'ятаю, там на телебаченні було дуже популярно «Осінь тривоги нашої». Потім починається зима, «Зима тривоги нашої». Осінь тривоги нашої. Як є, насправді, як є. І дякую, друзі, за ваше бажання
знати, а не здогадуватися насправді, як воно є. Дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Фомчук. Дякую, що ви підписуєтесь. Не забувайте це робити. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос, все як має бути, включно із коментарями вашими, звичайно, і гіперпосиланнями на це відео, тільки в ваших соціальних мережах. Дякую дуже моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, реально дякую за ваше плече, друзі. Дякую всім, хто допомагає. Там в описі до цього відео є всі можливі опції, якщо маєте бажання і можливості, радий буде з вами якби в цьому контексті спілкуватися. Але за будь-яких обставин кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміє, як може, як знає, пхає разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами. Пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!